30 січня в ефірі «Деталі» у студії Лейла Абасова. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Не поділили дорогу. У Дніпрі на розі проспектів Пилипа Орлика та Олександра Поля зіткнулись два легковики. Зі слів водія «Шевроле», він рухався на зелений, як збоку виїхав автомобіль ВАЗ. Під час аварії травмувались троє людей. Їх госпіталізували до лікарні. В одній з машин була дитина. Вона не постраждала. Врізався у дерево. У Кривому Розі БМВ вилетів на узбіччя через слизьку дорогу. Аварія сталася вранці на вулиці Калачевського. Некероване авто зупинило дерево. Водія забрали до лікарні із численними травмами. Машину евакуювали. Відрубали лапи і залишили помирати. У Дніпрі рятують собаку, над яким жорстоко познущались невідомі. Пес дивом залишився живим, незабаром його мають прооперувати. Що зараз із собакою та чи покарають живодерів, Ольга Журавель розкаже. Помітили скаліченого пса працівники місцевої СТО. Собака з відрубаними кінцівками забився у будку і стікав кров'ю. Як так можна? Це варвар. Це не чоловік, це варвар. Собака плакала. У нього такі очі були, я таких собак, таких очей не бачив у собак. От. Ну і ми плакали, тому що жалко було. Чоловік зателефонував волонтерам та негайно передав скаліченого пса ветеринарам. Сільверу пощастило. У ветеринарній клініці псу надали первинну допомогу та врятували життя. Собака був худий і заляканий, від болю вив. Медики й самі не розуміють, як він пережив перші дні після каліцтва, коли приповз до людей у пошуках порятунку. Та після 5 днів у клініці Сільвер почав потроху оклигувати. Состояние було, звісно, дуже тяжке. Перші 2-3 суток ми боролися з некрозом, сепсисом, боролися з гнієнням м'яких тканей. Плануємо багатоетапне лечення, кілька операцій планую, навіть протезування цієї собаки, тобто на 4 лапи, це все в будущому. Я думаю, що у нас все вийде і все у нього буде добре. Та попри таку жорстокість, пес добрий і ласкавий. Людям довіряє, розповідають ветеринари. Він вірить все одно людям. Тобто, якщо подумати, що він пережив, по характеру ран, із-за того, що є от чітко, ровно, от обрубано прям, ну так звичайними словами, таке відчуття, що, мабуть, топором. Да, хвостиком віляєш. Ти хвостиком віляєш. Чи покарають тих, хто жорстоко катував пса? Наразі юристи-зоозахисники готують відповідне звернення до правоохоронних органів. Заявлення відповідає в правоохоронні органи, в поліцію по 299 статті Кримінального кодексу України, яка предусматриває до 8 років лишення свободи за жорстоке обращення з животними. На сьогоднішній день є всі механізми для того, щоб захищати животних, згідно уголовного законодавства. Історія Сільвера викликала неабиякий резонанс у соцмережах. Небайдужі дніпряни несуть до клініки каші, пелюшки, медикаменти. Телефонують, щоб дізнатися про стан собаки. Допомогти з лікуванням можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. Ольга Журавель, Олександр Моренко, «Деталі». Бізнес на смерті на Дніпропетровщині затримали працівницю ритуальних послуг, яка пропонувала поліцейському хабар у 5 тисяч доларів. Це аби той повідомляв їй інформацію про померлих. Жінку затримали на гарячому, гроші вилучили. За підкуп правоохоронця їй загрожує від 4 до 8 років в'язниці. І це всі новини у випуску. Наступної 16:30. Більше інформації на сайті 34.ua. Залишайтесь з нами.